Готель «Весна», який сьогодні планували перевірити інспектори Державної служби України з надзвичайних ситуацій, розміщений на першому поверсі багатоповерхівки. Це міні-готель на 8 номерів, розташований серед житлових будинків. Рятувальники мали традиційний план для перевірки подібних закладів. Це ми б звернули увагу на автоматичну систему пожежної сигналізації, на вогнегасники, на евакуаційні виходи з приміщень, куди вони ведуть, скільки цих евакуаційних виходів, на кількість номерів в готелі, на електрику в готелі, тому що майже половина пожеж стається із-за короткого замикання. Але, незважаючи на постанову уряду про перевірку готелів, весну сьогодні інспектори ДСНС оглянути на дотримання правил пожежної безпеки не змогли. Ми прийшли з позаплановою перевіркою та з'ясували, що дана фізична особа-підприємець знаходиться на спрощеній системі оподаткування, а згідно закону України про основні засади державного нагляду у сфері господарської діяльності щодо фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, які застосовують спрощену систему оподаткування, є мораторій зараз. Весь готель вміщається в один коридор. На стінах висять дроти. Власники кажуть, що це інтернет. В деяких місцях поламані вимикачі. Втім, є вогнегасники. Для того, щоб дістати один з них, довелося докласти певних зусиль. На плані евакуації є два виходи, якими необхідно буде скористатися в разі пожежі. Ми знайшли тільки один, через який, власне, і заходили. Добре, що готель знаходиться на першому поверсі і вікна не мають решіток. Тобто, в разі небезпеки можна буде повистрибувати відразу на землю. Сьогодні інспектори ДСНС пішли ні з чим. Перевірити готель вони зможуть хіба що наступного року. І то за умови, що держава дозволить перевіряти фізичних осіб-підприємців, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування. Олександр Славний, Юрій Краснощук, ОПНюс, телеканал «Відкритий».